Осіння запіканка, яку я готую кожен раз, коли в мене режим лінтія. Я дуже полюбляю усі види запіканок, тому що все змішав, кинув у духовку і забув. Починаємо нехитрими рухами, як на відео, зачищувати усі овочі. Для цього рецепту я буду використовувати 3 великих картоплини, 1 середню моркву і велику цибулину. Беру улюблену форму та застилаю її фольгою. І починаю крок за кроком викладати овочі туди. Овочі можна як потім перемішати, так і викладати слоями. Для аромату я вирішила ще додати трішечки печериці, які лежали в мене в холодильнику. І так як мій чоловік полюбляє м'ясо, я вирішила додати трішечки яловичини, яка лежала у мене в холодильнику. Беру півбанки сметани і починаю готувати нашу заливку. Додаю туди ж усі інгредієнти, які показані на відео, ретельно перемішую та заливаю нашу форму необхідною рідиною. Відправляю у духовку приблизно на 30-45 хвилин. За 5 хвилин до готовності посипаю сиром та запікаю ще. Дістаємо, даємо трішечки охолонути і можна насолоджуватись смаком. Це дуже легко, смачно, готуйте.